В ефірі «UA Поділля» – випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Доброго ранку. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 5 дітей. З них 2 хлопчики та 3 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 3 кілограми 600 грам, найменша – 2 кілограми 950 грам. 14,5 тисяч першокласників сьогодні розпочне навчання у школах Хмельниччини. Про це новинам на Суспільному повідомила заступниця директора Департаменту освіти та науки Хмельницької облдержадміністрації Тетяна Дупляк. За її словами, кількість першокласників орієнтовна. Чиновниця пояснює, батьки мають можливість відмовитись від освітніх послуг до настання дитині 7 років. За словами Тетяни Дупляк, минулоріч у перший клас в Хмельницькій області пішло 13,5 тисяч дітей. За словами директора Департаменту освіти та науки облдержадміністрації Олега Фасолі, на Хмельниччині 648 шкіл готові до нового навчального року. 5 днів триватиме 3-й міжнародний кінофестиваль «Бруківка» у Кам'янці-Подільському. Розпочнеться мистецький фест 11 вересня. Про це новинам на Суспільному повідомив директор кінофестивалю Андрій Заєць. За його словами, цьогоріч на мистецький захід подано майже 8 сотень фільмів зі 70 країн світу, із яких понад 120 – роботи молодих українських режисерів. Андрій Заєць додає, в рамках фестивалю заплановані покази фільмів «Просто неба», виступи музичних гуртів, зустрічі з діячами української кіноіндустрії, воркшопи від режисерів, продюсерів, акторів та сценаристів, виставки робіт художників та фотографів, панельні дискусії. Книгу пам'яті про загиблих героїв з Хмельниччини учасників операції Об'єднаних сил представили в обласному центрі. Її авторка – заслужена журналістка України Станіслава Старостіна. За її словами, це друга частина книги «Увійшли у безсмертя». Її наклад – 200 примірників. У книзі представлено більше 60 жителів Хмельниччини, котрі загинули на сході країни. Станіслава Старостіна додає, над другою частиною працювала рік. Якщо перша книга я написала про героїв Донецького аеропорту, Дебальцево, Іловайського котла, то тут герої представлені Світлодарської дуги, Мар'їнки, Одіївської промзони. Ну, тут в цій книзі наймолодші наші подоляни, герої, яким по 18-20 років, там всі герої, які загинули, які не повернулися. Хлопчина з Новоучицького району, 19 років, Ілля Стецун, Ілля Павлов із Самчиків Старокостянтинського, 18 років, Олександр Доброшинський з Кам'янця-Подільського, 20 років. Дуже-дуже прикро, що такі молоді хлопчики, кращий цвіт України гине. Хмельничани розділили між собою призові місця на відкритому командному чемпіонаті з більярдного спорту. Про це повідомив голова Федерації більярдного спорту області Ігор Мартинюк. За його словами, перше місце посів Дмитро Шановний, друге – у Віктора Гуменного, бронзовий боров – Віталій Довгий. Нагадаю, відкритий командний чемпіонат з більярдного спорту «Вільна піраміда» відбувся у Хмельницькому. Участь у ньому взяли 7 команд, а це 14 учасників. Команда Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 перемогла у юнацькому чемпіонаті області з футболу. Із рахунком 2-1 спортсмени обіграли Хмельницьке Поділля. Про це новинам на Суспільному розповів директор Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Василь Янків. За його словами, участь у змаганнях взяло більше 20 команд Хмельниччини. Змагання тривали по багатотуровій системі ще з минулої осені, весною було завершення, і ось маємо фінальний етап, в якому приймає участь 6 команд. 4 хмельницьких – це Поділля, Іскра, 2 команди ДСШ номер 1 2005-2006 року, а також команда Волочиська і місто Нетішин. Третє місце здобули наші молодші вихованці, які в боротьбі, в першій боротьбі з старшими однолітками з Іскри перемогли в серії пенальті і здобули заслужені бронзові нагороди цього чемпіонату. Переможець отримує другий спортивний резерв з футболу вже. Також якби, додаткова мотивація для юних вихованців вдосконалення. Це є результат їхньої праці. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8:00. Побачимось!